Афера національного масштабу. Поліція затримала телефонних шахраїв, які видурили у людей близько 3 мільйонів гривень. Спецоперація відбулася одночасно у 3 областях – Харківській, Миколаївській і Тернопільській. Жанна Дучак розкаже подробиці. Пенсіонерка Меланія Дука в одну мить втратила всі заощадження. Пригадую, ввечері зателефонував чоловік, який назвався її сином, і попросив про допомогу. Що це аферист, зрозуміла не одразу. Я взяла телефон, а він каже: «Мама, я попав в аварію, покалічив жінку молоду, і вона лежить в лікарні, і за неї просять гроші, які маєш, дай». У заначці жінка мала 10 тисяч гривень. Усі віддала, начебто поліцейському. Він каже: «Я не маю говорити, прийде людина, то ти дай, бо та жінка просить за те, що я її покалічив». Ну і я стала йому давати ті гроші. І віддала, які всі мала. Пенсію якраз отримала, все. Окрім жительки Тернополя Меланії Дуки, жертвами телефонних шахраїв стали ще майже 30 людей з різних регіонів. Злочинці телефонували з тюрми на окупованій території Луганської області. Представлялися працівниками поліції та пояснювали потерпілим, що їхні родичі потрапили в дорожню транспортну пригоду або вчинили інші кримінальні правопорушення. І за вирішення питання про непритягнення їх до кримінальної відповідальності, вони пропонували свої послуги за грошову винагороду, якби відкупитися від кримінальної відповідальності. Шахраї працювали зі спільниками, які, власне, приходили до жертв за викупом. Отримавши гроші, собі залишали 30%. Решту перераховували на зону. Мені дзвонив і говорив, назначав місце зустрічі, де він мені передавав денежні средства, а я в послідовщому через термінал поповняла номера карт. Відбулася спецоперація по затриманню фігурантів вказаної злочинної групи. Обрано запобіжні заходи фігурантам у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі 500 тисяч гривень кожному. На сьогодні задокументовано 23 злочини, хоча правоохоронці не виключають, їх могло бути й більше. У людей аферисти видурили майже 3 мільйони гривень. Найбільше у мешканця Чернівців – відразу 600 тисяч. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Тернопільська область.